Хорошо. На штурм. Куда? На штурм. Нема кабинета. Так, нехай скажуть. Так, в залі викликають? Чи йдемо? Ні. Ні, нехай скажуть. Так, ну що, пішли. Я буду намагатися, ми чесно відбувалися. Так, 9.30, куди йти? Эту херню. Ты сюда в порядке? Почекай. Девушка, тут турникет крутят, блин, а вы думаете, что вас хотят снять? Я так стояла, я знаю. Пустите на заседание юристов. Вы журналистов не пускаете? Юрист отпускает? Отпустите меня. Так людям скажи, что подпустите. Вы меня не хотите пустить, да? Вам, вот, если вас не пускают, то вы никого не пускают. Нет, надо подпорить, нет. Сережа, давай на выставку. Жень. Пошли, не сказали, что да. Нет, ну куда их повы? А? Сказали в зал для резонансних дел. Я розумію, де, куди вони пішли? Хто бачив? За охорону завела міліція. Туди пішли, да? Хлопці, нам пройти в зал резонансних прав. Зал резонансних прав. Ребята, не берите на себя документы. Дозвольте пройти. Не надо, вы порушите права. Порушите права, Юрий. Значит так, народный депутат, вы не пускаете меня. Я имею право перетягаться. Мы же не знаем, где вы, блин, спрятались куда-то. Да, сюда. Народный депутат не пропускает. Это за право наше. Это через улицу, да, я так понял? На підставі чого? Через підставі чого? Пісню на підставі чого? На підставі чого? На підставі чого? Я не керуюся законом. Чим ти керуєшся? Наліво там, коли ви. Чим ти керуєшся? Закон тут нічого немає. Закон Конституції. Депутат має право. І всі бажаючі мають право бути присутніми на суді. Це ж суд, блін. Це ж не тюрма. Назвіть мені ще одне засідання, де ви не пускаєте бажаючих. Покажіть. Хлопці, відкривайте, пропустіть депутата. Відкривайте депутата хоча б. Чому ви не пускаєте на суд людей? Який порядок? Конституція порядок формує. Конституція формує порядок. Хто там вам таке... Порядок. Де у вас голова? Безпреділ. Рідничок, хто там такий наклад? Будь ласка, закони, ви знаєте, не понятно, ми є. Ні, ну Конституція є, закон, народ, учасник процесу. Депутатів навіть не пропускали. У банановій країні такого немає. Давайте розкажемо. Ні, так в чому проблема? Чому на суд не пускають людей? Давайте, пішли. Вперед! Аня, скажи, пістрі, хлопці. Ви не порушуєте закон. Ви порушуєте закон. Це закон. Давай команд. Давай поговоримо. Це не закрите засідання. Давайте. Ще раз, ви не маєте права проводити закрите засідання. Це суд. Це не закон. Вони в'язниці. Пропускати давай.
Полковник, я ще раз хочу. Що ти робиш, скажи? Ми хочемо приймати участь в засіданні. Ми маємо це право. Він мовку не прикрив, що ж. Давай по-хорошому. Полковник, що ти робиш? Полковник! Відкрите? Відкривайте. І ще скидуйте. Який розвив? А вони що підживають? Привели, привели, що вже голова. Ну що вони на тренеру комп'ютерного допомогу? І не зображають, що творять. А голова тільки була, апеляційна скарга Юлії Тимошенко в офіційному суді. Да, ну підогнали. Вони підперли бетонними головами. Аж вони за народні гроші отгодувалися. Я ще кажу, на яких підставах не спускають? Хто старший з міліції? Та він ховається за. Хто старший? Воно з Беркута. Ну, пане підполковник, іди сюди. На яких підставах ви не пускаєте людей? Іди що? Підставах! Кишка танка, да? Так, запрятався за пацанов. Давайте попросимо збивати. Махарич! Бачите, на жаль, ця злочинна схема тільки починає розкручуватись. Причому бачите, що сьогодні попереднє засідання. Ми попросили, щоб не так багато було людей, ну, щоб спокійно можна було бути присутнім на цьому залі. 13-го, безумовно, буде значно більше людей. Люди підійдуть, коли розпочнеться реально суд. В той же час, по тому, як відбувається попереднє засідання, які питання там будуть розглядатись, можна спрогнозувати вже, який результат буде під час апеляційного слухання 13 грудня. Ну, ви, очевидно, дуже песимістичні. Я дуже песимістичний, тому що я здивований, я ще раз хочу сказати, ну, які підстави, ви ж бачили, люди спокійно себе поводили, ніяких не було порушень. Спочатку дезінформували, де буде судове засідання, тримали в холі. Потім тихо відвели адвокатів, сказали, що їм треба там порадитись. І після цього заблокували прохід взагалі до будинку суду, де відбувається судове засідання. Чому штовхалися? Ви можете силою побороти? Ми хотіли пройти до будинку суду, тому що нема жодних підстав громадян України не пускати до будинку суду. Народ України – це учасник будь-якого судового процесу. Тому що від імені народу України виносять завжди вирок. В тому числі ця злочинна влада виносить вироки ім'ям народу України. Жодних підстав у них не було не пускати, в тому числі народних депутатів, які мають за своїм статусом можливість заходити в будь-яку державну установу. І ми вимагали старших, хто давав наказ, вимагали керівників міліції, які дали команду цим людям в спормі блокувати вход. Ну, на жаль, ми нікого із керівників міліції, як завжди, не побачили. Вони сховали за їхніми спинами, надавши злочинні накази. І ви бачите знову, от демократія в Україні, от як відбувається відкритий судовий процес. А ви ж там жінку не задавили, і депутати благим матом покривалися? Ви знаєте, я не знаю, кого хто покривав, але під час порушення закону і під час, коли незаконно діють міліції і вас штовхають, бачили і жінок, і чоловіків штовхали, безумовно, не завжди на згадку приходять ліричні вірші.